Верно. Дуже багато місць для приїздів. Це вже стандарт, обережно. Добрий день. Працюю електронну чергу. У вас два є? Багато ми ж поформимо. Ні, має є. Нужно два позаконити. Тут є плакати, ти що звертався з підписами. Добрий день вам. Доброго дня. Вітаю, Антон. І мама бачу, застіснялася. Вітаю вас. Добрий день. Вітаю. А як тебе гарно, дуже схоже на тату. Вітаю вас. Доброго дня вам. Мої вітання. Дуже лічить вам мої вітання. Добрий день вам, дівчата. Давайте ми запросимо, підходьте до нас, друзі. Слово має президент України Петро Порошенко. Дорогі друзі, у нас сьогодні відбувається надзвичайно урочиста подія. Декілька місяців, півтора роки тому, я мав високу честь, це було на бульварі Шевченка, в центрі надання адміністративних послуг. Я був першим українським громадянином, ні, у мене два роки пройшло, який отримав біометричний паспорт за номером 1. Моя дружина отримала за номером 100. І сьогодні... у нас паспорт буде получати 10-мільйонний громадянин України. 10 мільйонів. Україна йшла дуже довго до права мати біометричні паспорти, які надають право безвізових подорожей до Європейського Союзу. Я тоді вже казав, що план дій щодо безвізового режиму передбачав 144 реформи, які день за днем мали зробити президент, уряд, парламент, Міністерство внутрішніх справ, наша міграційна служба. І всі було виконане так, що Assessment Mission, це є комісія, яка оцінювала, як саме, з якою якістю зробили це українці, поставила оцінку відміну. І дивлячись на цих дівчат і хлопців, ми можемо сказати, що і вони працюють на відміну. І сьогодні паспорти отримують не в підвалах ЖЕКів радянського зразку, а в центрах надання адміністративних послуг, чистих, цікавих. Для дітей можна навіть погратися тут, є іграшки цікаві. Для Давіда є книжки, так, Давід? І черги вже зменшилися. Сьогодні ми з вами знаходимося на найбільшому центру надання адміністративних послуг України. 1500 українців за добу мають можливість отримати адміністративні послуги, включно з отриманням біометричного паспорту. Українські паспорти вже більше року приймає Європа, і ми не створили жодних проблем наших партнерів Європейського Союзу, як ми і обіцяли. Навпаки, українців запрошують. А ми кажемо ні. Ми будемо створювати кращі умови для робочих місць, щоб українці залишалися в Україні працювати, а їхали як туристи, як студенти, як підприємці. І думаю, що це дуже і дуже правильний напрямок. Про що ще каже цифра 10 мільйонів? І я про це вчора казав в зверненні до Верховної Ради, де мав високу честь виступати перед українським парламентом і українським народом.
10 мільйонів означає, що виявилися точно неправі ті, хто казав, що українцям не потрібен безвізовий режим. Українцям не потрібні біометричні паспорта. 10 мільйонів. Кожен четвертий українець отримав біометричний паспорт, а такі як Давід і влада з нетерпінням чекають можливості отримати паспорта для них. Так, Давид чи ні? Очевидно. І влада так. Супер. Я висловлюю щире сподівання, що коли вже буде право для влади і для Давіда отримувати по віку український паспорт, я би не виключав, а твердо сподівався, що разом з державним гербом України там буде написано Європейський Союз. А Україна буде членом Європейського Союзу. От десь. Так, Давіде? Ми про це мріємо. І ми всі згодні дуже потужно над цим працювати. А чому я про це кажу з такою впевненістю? Тому що вчора і сьогодні відбуваються надзвичайно важливі зміни в нашій державі. Я вчора тішився і дуже радів за український парламент, коли він проголосував президентський законопроект по змінам до Конституції і проголосував 321 голос. І чітко сказано, що метою зовнішньої політики України є що? Є членство в Європейському Союзі. Членство в НАТО. І це не просто побажання, а це вже завдання президента, завдання уряду і завдання парламенту. Я не маю жодного сумніву, що така єдність, ідея Європейського Союзу об'єднала абсолютно більшість політичних сил, є запорукою того, що і на наступній сесії парламенту це вже стане складовою частиною нашої української конституції. Ще там є пункт, який остаточно прибирає право Російської Федерації тримати військові бази на нашій території. І ще є одна дуже важлива подія, яка відбулася сьогодні. За моїм дорученням, сьогодні Міністерство закордонних справ України офіційно вручило Російській Федерації ноту про непродовження договору про дружбу і співробітництво з Російською Федерацією. Бо те, що є зараз у нас, дружбою, назвати точно язик не повертається. В усьому світі називається так, як це є насправді. Це є незаконна анексія Криму, це є агресія проти суверенної і незалежної української держави і українського народу з боку країни-агресора Російської Федерації. В понеділок я вирушаю в Нью-Йорк на засідання Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Завчора комітет підтримав український проєкт резолюції по Криму. І я дав доручення, щоб повідомлена нота України про припинення договору була розповсюджена як офіційний документ Генеральної асамблеї Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, для того, щоб ні в кого не залишалося сумніву щодо того, що Україна остаточно відійшла від Радянської імперії, від Російської імперії, і наш фантастичний народ повертається до родини народів Європейського Союзу. І ми хотіли би з Давідом, з владою, з паном міністром і з паном головою запросити, я не знаю, чи є вона тут, але власницю 10-мільйонного паспорту. Я прошу. Пані Поліна, мені здається, навчається на філософському факультеті університету. Це є майбутній політолог відділення політології. Бачите, скільки я знаю. Але
Я хочу спитати, а що пані Пліна зараз відчуває, коли вона отримує 10-мільйонний паспорт? І чи погодиться вона показати це журналістам, свій паспорт, для того, щоб вся Україна зараз побачила? Прошу, пані. Звісно, сьогодні я отримала 10-мільйонний паспорт. Я дуже щаслива в цей момент. Подивіться, яка фантастична вишиванка, коли на Україні. Зараз вся країна вам буде класна. Так, сьогодні я щаслива вдвічі. По-перше, бо я живу у вільній незалежній Україні. І по-друге, я щаслива, бо мені випала така честь отримувати 10-мільйонний закордонний біометричний паспорт. І вручає мені сьогодні його президент України Петро Порошенко. Це неймовірна мить для мене сьогодні. І це є таким символічним моментом для мене, бо Петро Олексійович є і став одним з найпатріотичніших президентів України. Він навчався у моєму рідному президенті. Моєму рідному університеті, моїй альма-матер, так сказати, Київському національному університеті імені Шевченка. І я дуже рада бути сьогодні присутня тут. І я хочу привітати всіх з цим великим кроком до, так сказати, нашої європейської інтеграції. Дякую. Велике спасибо. Давайте на опусті, привітаємо. 10-мільйонний український біометричний паспорт і пані Поліно, яка є його власником. І коли діти у нас будуть власниками паспортів, це будуть вже 50-мільйонні. І вже будемо не в 131 країну вільно подорожувати світом. І український паспорт буде на 24-й зараз, вже на 24-й сходинці по цінності, по кількості країн, які можна відвідувати. Ми сподіваємося, що внаслідок нашої спільної роботи, коли ви будете отримувати паспорти, у нас вже можна буде їздити вже по всьому світу. І не залишиться країн, які будуть закриті для України, а вже будуть допомагати з ним. Я вас хочу ще раз привітати з цим святом. Хочу привітати пані Поліну. Це ви вже в історії. І хочу подякувати працівників церкви надання адміністративних послуг по всій Україні. Бо де людина зустрічається з державою? Зустрічається, коли вони виходять отримувати адміністративні послуги. Подивіться, які красиві дівчата від імені держави надають ці послуги. Дівчата і хлопці. Коли він зустрічається для того, щоб захистити себе, безпеку на вулицях, вдома, він зустрічається з українським поліцейським, патрульним поліцейським. І це вже не даїшнім, який представляється старшина Петренко, четверо дітей. А вже це обличчя справжньої нової України, яка поважає себе, яка рухається в Європу, яка швидко змінюється. Для чого? Для того, щоб дітям була можливість точно жити вже в чесній, європейській, демократичній, вільній Україні. З вільною церквою, своєю незалежною, з вільним народом і з країною, членом Європейського Союзу. Де вже не залишиться нічого радянського і нічого від колоніальної імперії, під імом якої Україна жила останні 200 років. Я вас всім ще раз вітаю, зі святом вам і великим вам. Прошу уваги,
підніми руку, бо ми не знаємо, на кого ти тут. Тепер всі знають. Супер. Дякую. Пішли до мами, повернемо. Папа, давай. Давид найкращий. Так, так. Спасибо. Дуже дякую. Велике спасибо.